Вітаю вас за чашкою чаю. Я застудилася, але оскільки багато з вас дуже люблять і чекають порцію хороших фільмів, записуємо для вас цю добірку до 8 березня. Раніше жінку сприймали лише як окрасу та продовження роду чоловіка. Сьогодні все змінилося. І жінки стають президентами, міністрами оборони. Головне, жінка сьогодні має свободу вибору. Вона сама вирішує, ким їй бути – леді-босом або мамою та дружиною. І 8 березня – це свято не лише про жіночність та красу. В першу чергу це нагадування про те, що колись лише сміливі жінки мали мрію і надію, що в них буде право обирати. І саме завдяки цим сміливим жінкам сьогодні ми маємо це право вибору. Тому хочу запропонувати вам кінобукет із ароматом вишуканості, ніжності, впевненості, рішучості. Букет із ароматом жінки. Всього за кілька століть з об'єкту жінка перетворилася на особистість. І сьогодні я пропоную вам поринути в ці прекрасні емоції, які нагадують нам, що ми маємо свободу вибору, бути тим, ким хочемо. Всі трейлери та назви фільмів я залишаю в описанні під цим відео. Гарріет – наш перший фільм. 100 миль на шляху до свободи і лише один вибір – свобода або смерть. Фільм заснований на реальній історії жінки, яка є однією з найвідоміших борців проти рабства в історії Америки. Арамінді Рос вдалося втекти з рабства та стати вільною. У своєму новому житті жінку знатимуть як Гарріет Табман. Вона відома тим, що чула Бога, і саме Він її вів до цієї свободи і допомагав виконувати свою місію і рятувати інших людей від рабства. Вона є першою жінкою, яка очолила озброєну експедицію під час громадянської війни та під час однієї з операцій врятувала понад 750 людей. Її прозвали Моїсеєм. Останніми словами жінки були, що вона йде в інше місце для того, щоб молитися про мир для свого народу. Настільки відданою Гарріет була своїй місії. Гарріет також була активісткою за права жінок. У 2016 році США вирішили замінити банкноту у $20 із зображенням президента Ендрю Джексона, який, як кажуть, був рабовласником, на портрет Гарріет. Взагалі, це чудовий, прекрасний, життєстверний фільм. І наш наступний фільм – «Хід королеви». І чого тільки я не подивилася його раніше, запитала себе після перегляду. Але, напевно, тому що все відбувається вчасно. «Хід королеви» – це прекрасний міні-серіал. Деякі сюжетні моменти здалися мені дивними, але загалом картина дуже захоплює і поглинає всю твою увагу. Елегантний, захоплюючий, геніальний. Саме такі відчуття та емоції викликав у мене цей міні-серіал. Але не обійшлося і без невеличкого скандалу. Нона Гапріндашвілі, чемпіонка світу шахів, яку показали у фінальному епізоді серіалу, подала позов на Netflix за викривлення інформації, що її показали так, нібито вона ніколи не грала партії з чоловіками. Щодо точності гри, емоційного напруження, те, як показали це у серіалі, відмітили навіть самі шахісти. Жінки. Хто я? Це запитання ми ставимо собі на кожному етапі життя.
І щоразу воно вимагає від нас відповіді. І з кожним новим етапом ми виходимо на новий рівень гри під назвою «Життя». Хто ти? Чого ти прагнеш? Питають у головної героїні. Я хороша людина і завжди намагалася бути хорошою для всіх, всім для всіх, але завжди залишалася незадоволені, відповідає головна героїня. Я відкрию тобі власний секрет щастя. Досить думати про всіх інших. Включай здоровий егоїзм, радить нова подруга, продюсерка головній героїні. І дуже символічно, що саме ці слова каже продюсер. Адже мені це нагадало про те, що ми у своєму житті є і режисером, і актором, і продюсером. І так важливо відкрити себе справжніх. Як казала одна коуч, спочатку відчуй. Почуй своє серце і відповідь на запитання, що я хочу. А потім лише підключай голову і думай, як цього досягти. Часом, щоб іти до своєї мрії, потрібно щось втратити. Бо так легше, коли в тебе нічого немає, діяти, адже знижується страх. Часом потрібно себе втратити, щоб прийти до себе справжнього. І коли ти відштовхуєшся від дна, ти сміливіше дієш і йдеш до своєї мрії. Як класно було б, якби в нас була книга від народження, і коли ти не можеш з чимось впоратися, ти міг заглянути в цю книгу і знайти відповідь, каже головна героїня. Незважаючи на те, що фільм з такими глибокими сенсами, він залишає після себе такий приємний і надихаючий післясмак. Знову в ділі. Класний бойовичок-комедія. І я просто обожнюю Камерон Діас. І ця роль шпигунки і по сумісництву турботливої мами та сексі дружини їй дуже пасує. Відчайдушні аферистки. Обожнюю фільми на реальних подіях. І цей просто сколихнув мій мозок. Олімпійська чемпіонка. Але за цим нічого. Ані визнання, ані грошей. І з чоловіком вони на різних полюсах. І жінка придумує схему заробітку на купонах зі знижкою. На перший погляд історія просто нереальна якась. Але ж все геніальне просто. Класна комедія на вечір про жінок, їхні мрії, а також особливу винахідливість у поворотні моменти життя. Прислуга. Ще один з моїх найулюбленіших фільмів, в якому зіграли просто неперевершені акторки, серед яких Емма Стоун, Джесіка Честейн, яку я спочатку навіть не впізнала, а також Октавія Спенсер, яка за роль другого плану отримала Оскар. І вона, правда, в цій ролі неперевершена. Поки всі жінки мріють вийти заміж та народити дітей, Скітер мріє про те, як стати журналісткою та письменницею. І вона повертається додому, влаштовується в місцеву газету і пише колонку для домогосподинь. Але так як вона нічого в цьому не тямить, як і вся решта білих жінок штату Міссісіпі, адже за них всю роботу завжди виконували чорношкірі служниці, вона питає в своєї подруги дозволу поспілкуватися з її служницею та взяти кілька порад. Із такого невеличкого прохання виростає книга за громадянські права чорношкірих США. І ця книга написана голосами та історіями прислуг. Потужна історія, як і фірмовий пиріг Мінні. Саркастична, з гумором та приємним післясмаком. Self-Made. Міні-серіал на 4 серії від Netflix.
розповідає нам історію афроамериканської прачки, яка стала першою жінкою-мільйонером в США. Мадам Уолкер – це жінка, про яких кажуть «зробила себе сама». Цю життєствердну та надихаючу історію, реальну історію, розповідає нам на екрані неймовірна Октавія Спенсер. Незламний дух. Обожнюю фільми на реальних подіях. 16-річна австралійка, у якої дислексія, 7 місяців сама, адже відправилася у навколосвітню подорож на яхті. 7 перекидань у відкритому океані, під час яких яхта занурювалася на кілька метрів, а також хвилі у 20 метрів. Головна цитата фільму, як на мене: «Мрію важко втілювати, але вона цього варта». За цю подорож дівчину нагородили медаллю Ордена Австралії. Пропозиція. Це одна з моїх найулюбленіших комедій, і я просто обожнюю Сандру Буллок. І комедія полягає в тому, що як би ти не намагалася вдавати себе супербоса зі сталевими бубенцями, всередині ти все ж таки залишаєшся жінкою. І іноді тобі так хочеться на ручки, і так хочеться відчути, що ти не єдина людина у цьому світі, на яку можна покластися. Красуня на всю голову. Часто жінки оцінюють себе у порівнянні з іншими. І навіть коли хтось тобі каже, що ти класна, гарна, то ти в це не віриш. Висновок – краса йде зсередини, коли ти сама в це повіриш. Чудова комедія, яка показує, що кожна людина має свій особливий шарм, коли вона відкривається і дозволяє проявлятися собі справжній. Джой. До речі, джой у перекладі з англійської означає радість, щастя, задоволення. Саме такі почуття ми відчуваємо, коли здійснюємо свою мрію та встановлюємо справедливість. Фільм заснований на реальній історії жінки, яка винайшла чудо-швабру, яка віджимає сама себе. Але щоб здійснити цю мрію, жінці довелося пройти тернистий шлях, щоб стати успішною бізнес-леді та інвесторкою, яка допомагає іншим винахідникам реалізовувати їхні мрії. Головну героїню зіграла одна з моїх улюблених актрис Дженніфер Лоуренс. Маленькі жінки. Екранізація одноіменного роману Луїзи Мей Олкот. Американська письменниця була феміністкою, що чудово відображає історію 4 жінок в її романі. Мені подобається саме ця екранізація 1994 року. Цікава історія, яка занурює тебе в 19 століття, і ти разом з героями проживаєш частинку життя. Гра Моллі. Фільм заснований на біографії колишньої олімпійської чемпіонки, яка заснувала власне підпільне казино для голлівудських знаменитостей. В головній ролі неперевершена Джесіка Честейн. Позолочене століття. Знаєте, чим мені цей серіал подобається найбільше? Зазвичай драматургія любить поставити героїв в такі різні складні ситуації, перипетії. Екранна історія просто занурює персонажів в якісь халепи, з яких вони вибираються. І це залишає такий песимістичний фльор. А от саме в цій історії позолоченого століття, якщо твоє серце відкрите та наміри чисті, то доля до тебе прихильна. І наразі вийшло вже 2 сезони. «8 подруг Оушена». Ну, по-перше, справді зіркова вісімка, серед якої
Сандра Буллок, Кейт Бланшетт, Хелена Картер, Енн Хетуей і навіть Ріанна. По-друге, шикарний сюжет, який затягує тебе з першого кадру і тримає до фіналу. І по-третє, я обожнюю передивлятися цей фільм, коли хочеться випустити пару і бути впевненим, що всі гівнюки будуть наказані і фінал буде щасливий. Почни спочатку. Обожнюю фільми з Джей Ло, а якщо додати сюди ще історію жінки, яка зі звичайного менеджера в магазині перетворюється на власницю успішного бізнесу, а також знаходить дочку, то від історії просто не відірватися. Цікавий сюжет, класна драматургія, і ти не помічаєш, як фільм добігає кінця, і ти такий вжух, і отримуєш потужний катарсис. Обожнюю цей фільм. Ерін Брокович. Ще один фільм, заснований на реальних подіях. За головну роль у цьому фільмі Джулія Робертс отримала Оскара. Цей фільм про жінку, маму-одиначку, правозахисницю, яка без освіти завдяки своєму природному розуму та наполегливості стає адвокатом, помічницею адвоката, виграє справу проти величезної корпорації, рятує життя багатьом людям, а також отримує свій перший $1 мільйон. Чудова історія, яка надихає, а також показує, що як важко б не було зараз, завжди є вихід із дверей проблем і вхід у двері щастя. Та всі ключі у твоїх власних руках. Дика. Біографічна драма про жінку, яка відправляється у пішохідний похід, щоб за 1770 кілометрів пройти потужну особисту трансформацію. Фільм заснований на реальній історії, і в головній ролі моя улюблена Різ Уізерспун. Залізна леді. Фільм розповідає нам історію першої жінки-політика, прем'єр-міністра в історії Сполученого Королівства, про Маргарет Тетчер. На екрані її історію розповідає нам неперевершена Меріл Стріп, яка за цю роль отримала свій 3-й Оскар. У фільмі показана Маргарет Тетчер не лише як видатний політик, але й як дружина, як друг. І я читала також її біографію і не пам'ятаю вже, чи то в фільмі, чи саме в біографії в книзі. Я запам'ятала ці дві деталі цікаві. Чоловік для неї мав велике значення, і якось він подарував їй намисто з перл. І ці дві смужки вона носила постійно, навіть попри заборону етикету. А також у них народилося одразу 2 дітей, хлопчик та дівчинка. І Маргарет Тетчер казала, що чудово, що вона зробила це за один раз, і їй не доведеться проводити це ще раз. І тепер у неї є все. За кожною успішною людиною стоїть любляча людина. Жінка у золотому. І знову біографічний фільм із Хелен Міррен у головній ролі. Як і багато єврейських сімей, родина головної героїні постраждала від нацистів. Майно розкрали, а разом із ним картину Гюстава Клімта «Портрет Аделі». Це найвідоміший портрет австрійського митця, але цінність його для головної героїні в тому, що на ньому зображена її тітка. І жінка, ця наполеглива жінка наймає адвоката, і разом з ним вони протягом 10 років воюють знову, але вже не з нацистами, а з австрійським урядом за те, щоб повернути картину додому. Колет. Біографічна драма із Кірою Найтлі у головній ролі. Сюжет розповідає нам історію французької письменниці, геніальні твори якої видає за свої її чоловік, адже написати щось путнє він сам не може.
І ця історія нам дуже знайома, адже не вперше ми чуємо про те, як жінки важко виборювали свої права, рівність із чоловіками. У світову історію Колет увійшла як жінка новітнього часу. Круелла. Неперевершені дві Еми на екрані – Стоун і Томпсон. Я обожнюю дивитися історії про те, як антагоніст стає таким. Завжди щось передує тому, щоб герой перетворився на антигероя. Адже у нас є як світлі сторони, так і темні, і якась із них завжди домінує. А якої притримуватися, то вже наш вибір. Фільм чудовий, класно знятий, класні актори, костюми. Дуже чудовий. Джулі та Джулія. Готуємо щастя по рецепту. І знову фільм заснований на реальних подіях. Смачна історія про те, як любов до смачно поїсти повертає смак до життя обом жінкам, життя яких переплітається. За кожною з жінок стоїть люблячий їх чоловік, який вірить в їхнє хобі, підтримує їх і по-справжньому кохає. Зрештою, ці жінки стають успішними, і кожна в своєму напрямку. Чудовий фільм, затишний такий і з приємним післясмаком. Приховані фігури. Цей фільм також заснований на реальних подіях. Чудовий акторський склад і історія про те, 60-ті роки 3 афроамериканські жінки працюють у НАСА, роблять математичні креслення для того, щоб запустити першу ракету у космос та випередити Радянський Союз. Чудова історія про гідність, чесність, дружбу, а також рівні права для всіх людей, незважаючи на расу та стать. Небезпечна гра Слоун. Політичний трилер із Джесікою Честейн у головній ролі. Чудова історія, яка демонструє, що часом задля перемоги у справі честі та благополуччя багатьох інших людей одна людина готова сісти за ґрати, аби справа вигоріла, і винні були покарані. Дивовижна місіс Мейзел. Часом серіал або фільм – це не просто екранна історія, це наче підтримка тобі. Адже коли ти бачиш, як важко б не було йти до своєї мрії, все одно ти туди прийдеш. Адже на найвищу гору, на найвищу вершину завжди важко підійматися. Але якщо вже взявся, то треба йти, бо інакше впадеш і дуже сильно заб'єшся. Тому цицьки вгору, каже Сьюзі, продюсерка і подруга головної героїні Мідж. А вишенька на торті в цьому серіалі – це суперова гра акторів, а також неперевершені наряди Мідж. Це просто естетична насолода від кожного образу. Цей комедійно-драматичний серіал демонструє, що кожну драму можна перетворити на комедію, важку ситуацію на ресурс. І завдяки цьому ти відкриваєш та реалізуєш свій потенціал. Навіть якщо ти жінка в чоловічому світі, продовжуй йти за своєю мрією. Як кажуть, зарплату дають за роботу, а багатство дають за ризик і терпіння. Історія Мідж надихає. Чому жінки вбивають? Серіал із чорним гумором та сюжет захоплює. Акторський склад – то окреме задоволення. 3 жінки, 3 історії, різні часи, але об'єднані одним будинком. Та наскрізні теми. Важливі, такі як дружба, кохання, а також соціальна дружба. Та, що для показухи. Легкий, цікавий, захопливий, 2 сезони. Але мені сподобався найбільше перший. Running Point. Ще одна класна комедія від Netflix.
Кейт Хадсон дуже пасує роль головної героїні, яку старший брат назначає президенткою їхнього баскетбольного сімейного бізнесу. І з цього моменту для головної героїні розпочинається марафон, в якому, попри те, що вона з дитинства краще за всіх знається на баскетболі, має довести, що вона не гірше за чоловіків може управляти багатомільйонним бізнесом. Класна комедія на вечір з 10 епізодів. Муфаса. Король Лев. Як я обожнюю фільми з глибокими сенсами та мудрими думками. І так цікаво подивитися, як Муфаса став королем Левом. Хто такий насправді Шрам і чому він став таким? А також як у житті Лева з'явився Рафікі, мавпа-мудрець, та інші персонажі цієї прекрасної і улюбленої історії з дитинства. Це класний фільм для перегляду всією родиною. Коли заблукав, шукай новий шлях. Око не забуде того, що бачило серце. Часом мрія – це єдине, що ти маєш, єдина істина, яка живе у тобі. Ось такий кінобукет у нас вийшов. Бажаю вам гарного свята і пам'ятати, що ти не перевершена такою, яка ти є. Ох.